Останні світлини і лікиви перед смертю. Джерела РБК «Україна» в СБУ показали унікальні кадри – місця, з якого покійного зрадника України вбили. І посмертний зліпок обличчя на снігу. Відео, ймовірно, знімав той, хто Киву і ліквідував. А як виглядає твій робочий офіс? Красна дорожка по кругу. Вот это кресло. Дорога на автобус. Это дорога в будущее. Ця унікальна спецоперація СБУ готувалася тривалий час і була успішно реалізована минулого тижня. Як розповідають джерела в СБУ, Києва був однією з пріоритетних цілей. Його вели давно, вивчали до деталей маршрути пересування, розпорядок дня та звички. Попри серйозну охорону, Києву ліквідували під Москвою, недалеко від місця, де зрадник часто знімав свої антиукраїнські відео. Раніше голова СБУ Василь Малюк наголошував, що ліквідація Києва – це сигнал усім зрадникам та військовим злочинцям, які перейшли на сторону ворога. Як зазначав Малюк, смерть – це єдина перспектива, яка чекає ворогів України. Було б чудово, якби наступною коміркою адвент-календаря від СБУ став недобитий Царьов або, до прикладу, екс-президент України, що вже давно переховується від правосуддя. Нагадаю, про ліквідацію зрадника Іллі Києва стало відомо ввечері 6 грудня. У Росії заявили, що Києва гуляв територією парку біля котеджного селища у Підмосков'ї, де в нього кілька разів вистрілили, зрадник помер на місці. Києва ліквідували у межах спецоперації СБУ. Пізніше УГУР підтвердили ліквідацію зрадника.